17-річному третєкурснику, що побив 15-річного першокурсника. Можливе покарання у виді позбавлення волі від 5 до 8 років. Підозрюваному інкримінують умисне нанесення тяжке тілесне ушкодження. Втім, покарання можуть пом'якшити через те, що підозрюваний неповнолітній. Все буде залежати від стану потерпілого. І це відповідно нашої позиції і від позиції батьків потерпілого і самого потерпілого. Тобто суди у цій категорії справ, ну це як більше стосується, де є потерпілими повнолітні, також може застосувати випробуваний термін від 1 до відповідно до 3 років. Для неповнолітніх він до 2 років. Потерпілий перебуває у лікарні, де йому видалили селезінку. За попередніми даними, отриманих у ході слідчих дій, студенти позичали один в одного гроші для катання на самокатах. Нападник намагався повернути борг, а фактів вимагання коштів наразі немає. Хлопці, ну один з них, який на даний час є потерпілий, позичали кошти своїх однокурсників саме для того, щоб поїхати їздити на самокатах. Позичали. Фактів вимагання в ході провадження не підтверджено жодного. Тобто це питання і це і також досліджено органами правопорядку. Фактів вимагання на даний час немає. Що буде казати ще потерпілий після свого одужання, це інше. В рамках провадження проводять роботу щодо свідків події, які знімали бійку на відео. У цьому кримінальному провадженні також перевіряються факти можливого булінгу в цьому навчальному закладі. Проводиться робота стосовно тих самих свідків події, які спостерігали, знімали на відео, при цьому не вживали заходів до розборонення цієї бійки. Зараз підозрюваний знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Через інцидент Хмельницька обласна військова адміністрація ініціює зустріч бесіди з протидії булінгу в закладах профтехосвіти області.